так, друзі, щоб ви розуміли, ми ось женем трактора навспашку. Він нам буде пахати, це ми так домовились трошечки. Будемо контролювати його працю. Друзі, всім привіт. Зібрались ми такою чесною компанією. Сьогодні на строї. Вийшли на поле, навіть не очікували, що сьогодні перед нами прямо будуть дискувати. Тому знахідки мають бути. Що знайдемо, вам покажемо. Ну а ви вмощуйтесь та дивіться. Так, друзі, трактори он пашуть, підготовлюють нам місцевість. Ну а в мене перша знахідка. На жаль, вона трішки зломана, але є. Дивіться, ось. Шматок, мабуть, пряжки. Ну а ви пишіть в коментарях, чи це так. Шукаємо далі. Так, друзі, ось викопав ямку, а з ямки випали ось такі. Від кінської упряжі кісточки, чи кісточка, чи вожжі, як кому краще. Жили тут люди? Знахідки є, шукаємо далі. Доброго дня! Та таке. Так, друзі, вмикаюся, я вже знайшов знахідку, я вже її протер, подивився, я вже дуже задоволений. Показую. Це чешуйка. А задоволений тому, що це моя перша в житті чешуя. Лайк однозначно. Так, друзі, бачите моє щасливе лице? А це тому, що в мене є ще одна гарна знахідка після луски. Луска в мене була вперше. Я вже дуже задоволений, але є ще одна гарна цікава знахідка. Ще не побачив? Ось він. Ось він. Гарний нак. Трішки зігнутий. Працюють трактори, тому які є. Але гарна знахідка. Супер. Йдемо далі. Так, друзі, візуальна знахідка. Це в нас, мабуть, якогось замка. Йдемо далі. Так, друзі, черговий сигнал. І в мене монету. Дивіться, як випав. І це в нас золото партії. 3 копійки 29-го року. Йдемо далі. Так, друзі, подивіться, вон глибина яка. Так, демонстративного штик. І дивіться, ось знахідка. Ось такий у мене бубінець. Зараз я його почищу та краще вам покажу. Він ще навіть цілий. Так, друзі, як зміг його відмив. Ось видно, що це бубінець. Прорізи. На жаль, він дуже закіший. Але він цілесенький. Ви тільки погляньте, який він здоровий. Я б сказав, велетенський. Чудова знахідка. Шукаємо далі. Нас підпирає техніка. Вже ось по кругу почали засівати, тому часу мало. Спішимо. Так, друзі, переїхали на інше місце. У мене є знахідка і дивимось. Так, ось ця знахідка. Я навіть не знаю, що це, тому прошу, допоможіть в коментарях. Можливо, це від якогось перстня або кільця. Не знаю, ось така знахідка. Ну, знахідка є, шукаємо далі.